Ми знаходимося в спортзалі Карачинського греко-католицького ліцею імені єпископа Олександра Стойки. Почали будівництво у 2014 році, наприкінці 2014 року. І, слава Богу, виглядає отак будівництво, завершальний етап. Скоро вже буде офіційна здача, чи офіційне відкриття. Розмір є офіційний для волейбольних ігор. Слава Богу, якщо хочемо, тоді можна не лише на рівні школи, а й на рівні області. Республіки. Да. Ну, республіки ні, бо тут треба багато ще інших місць, але для району і для області, я думаю, що можемо зробити. Ще не поставлено табло і всі інші. Ну, багато ще роботи, але вже до кінця. Окрім цих площадок, цих майданчиків, очевидно, у вас є там і для команд? Так, є окремі роздягальні, є душові, є кабіна окремо для лікаря, так як потрібно для офіційних змагань. Так. І це так само будівництво тривало з 2014 року? Так. І ми збудували, як бачите, спортивний зал, гуртожиток на 48 місць і басейн. І басейн, так. І басейн, я повчаюсь українськи не дуже, і басейн для учоби, для дітей. Для плавання. Для плавання, так. Так. Скільки у вас всього навчається тут дітей? Більше як 100 дітей. Тепер більше як 100 дітей, місць в гуртожитку 120, але треба місця і для вчителів. Ми для дітей можемо максимум 110 дітей. Саме більше допомога йде від венгерської держави, від угорської держави. Слава Богу, що вони зрозуміли, що якщо вони можуть нам допомогти, тоді ми можемо тут лишитися в Україні, на Закарпатті, і українцями, і венграми. І це вони зрозуміли. І розуміють нашу проблему, і наша єпархія, Мукачівська єпархія, дуже багато допомагає. І дуже багато людей теж, простих, непростих, слава Богу, що є. Є такі люди, які бачать, що це важлива меценати, робота. Так? Да, меценати є, так, спонсори є. Mm-hmm. Так. А бюджет якимось чином причетний до цього? Український бюджет не дуже. Mm-hmm. Не дуже. Слава Богу, кожного року допомагає нам Україна, український бюджет невеликими коштами, але не для будови, не для розвитку, а для оплати вчителів. Ні, для оплати вчителів не допомагають, а для чого? Світло, газ і все інше. Енергоресурси. Так. Так. Небагато, але слава Богу, що стільки є. Мушу сказати, що дуже гарно дякую моїй області і району, і всім меценатам, і всім доброзичливим людям, які бачили цю будову, цю роботу, і слава Богу, що почали ремонт дороги. Нове село Карачин. Тут гарна будівля, але не можемо зайти, не можемо добратися. Але виглядає так, що це зрозуміли і в районі, і зрозуміли і в області, і тепер почали робити. І вже зараз із перехрестя, з Крестура вже можна. Надіємося, що помали, так. З нового села до Карачини можемо добратися вже. У нас є, як я говорив, басейн для дітей. Виглядає, що на 100% можемо 32 градуси води держати, 75 тисяч літрів води держати на рівні 32 градусів і за допомогою колекторів, сонячних колекторів. І це теж дуже добре, слава Богу.